Вітаю, дорогі журналісти, шановні українці. Сергій Лабазюк, Хмельниччина, 188 округ. Сьогодні я хотів би розпочати, звичайно, свій виступ з позитивних новин, наприклад, з розроблених нових законопроєктів, які дадуть змогу суспільству жити краще, забезпечити соціальний захист нашого населення, поліпшити економіку держави і так далі. Але, на жаль, в 2022 році перший сесійний тиждень розпочинається з надзвичайних хвилювань. І тільки лінивий сьогодні не обговорює, в тому числі на кухні дома, ситуацію з загрозою на кордонах нашої країни. Коли від агресора щоденно поступають якісь незрозумілі нам посили, і все суспільство сьогодні в очікуванні. Отож, звичайно, що хотілося б, щоб ми спокійно жили, в нормальному режимі працювали, виконували ті задачі, які стоять перед нами, народними депутатами. І сьогодні сесійний день розпочинався в тому числі в сесійному залі з того, що ми багато різних версій обговорювалося серед народних депутатів, заяви політичні були про те, а чи буде вторгнення чи ні. Я хотів би звернутися в першу чергу до своїх колег, народних депутатів, і сказати, що тільки від нас з вами залежить, наскільки ми сьогодні об'єднаємо націю. Ні в якому разі не можна розхитувати ситуацію, розбалансовувати, вселяти якусь паніку серед людей. Так, звичайно, ми маємо підготовитися, в тому числі на рівні Верховної Ради, де внести зміни, можливо, і до державного бюджету, виділити більше фінансування, забезпечити нашу армію і так далі. Однозначно, що не наші партнери за кордону будуть брати зброю в руки в випадку, якщо буде вторгнення на територію України. Це все діло самих українців. Ми повинні бути готовими. Але одночасно сьогодні від нас, як ні від кого іншого, залежить, наскільки ми об'єднаємо націю, які ми дамо посили до українського народу, наскільки цей патріотизм буде сьогодні піднятий і наскільки ми будемо готові на енергетичному рівні, на економічному рівні, на військовому, на безпековому і тому подібне. Тому що станом на сьогодні ми розуміємо, що не тільки є ризик на кордоні України, є ризики всередині держави, коли окремі політичні сили намагаються заробляти політичні бали в такий період і розбалансовувати ситуацію. Тому група «За майбутнє», ми і вчора на Погоджувальній раді закликали до конструктивної роботи, до об'єднуючої. Я сьогодні, користуючись нагодою, будучи тут на брифінгу, хочу нагадати, що буквально декілька днів тому, 22 січня, ми відзначали 104-ту річницю Дня Злуки. Це коли дві, здавалось би, території, які роз'єднувалися умовно, але це все була Україна, західноукраїнська держава і українська держава, об'єдналися. І ще тоді наші діди-прадіди, вони показували, наскільки важливо бути в єднанні. Отож, сьогодні, як на мене, ми маємо всьому світу показати, в тому числі нашому ворогу, що ми єдині, єдині в своїх діях. І наша група «За майбутнє», ми вчора на Погоджувальній раді, звичайно, і підтримали постанову про те, щоб звернутися до об'єднаних асоціацій націй, до наших партнерів, про те, щоб дійсно ми відчули партнерський дух. Але ми повинні, в тому числі в сесійній залі, розглядати ті законопроекти, які на порядку денному надзвичайно важливі. Це і соціального характеру, і освітнього, і нашої оборони. Сьогодні перелік законопроєктів, який був сформований нами і запропонований, я вважаю, що ми повинні навколо таких тем сконсолідувати свою увагу, це і законопроєкт 6306 щодо удосконалення системи надання медичної допомоги. Ми розуміємо, просто заяви, що медики будуть платити більше заробітні плати, цього недостатньо, потрібно практичні дії. І будучи на новорічних святах вдома, спілкуючись з своїми земляками на Хмельниччині, я чув, на жаль, тривожний сигнал від медиків про те, що вони не впевнені, що буде можливість виплачувати ту заробітну плату, яка заявлена. Також законопроект 3124, який напрацьований народними депутатами від політичної партії «За майбутнє» щодо надання державної допомоги сім'ям із дітьми, які потребують проблемні діти, які потребують допомоги. І станом на сьогодні ми розуміємо, що ми маємо створити інструменти, які позбавлять уряд ухилятися від прямих своїх обов'язків. Законопроект 6104 про соціальний і правовий захист полонених на Донбасі та в'язнів Кремля. Законопроект 4488 про забезпечення прав та свободи переселенців. Що ми маємо?
Вже 7 років поспіль люди, які вимушено переселилися з Донбаса, проживають на території, по різні території України. Вони хочуть отримати такі ж самі рівні права, але в них, на жаль, немає можливості, так як вони не прописані на тій території, отримати державну підтримку, допомогу і бути повноцінними членами тих громад. Також законопроект щодо освітньої субвенції. Це 65-20 постанова, яка пропонує додатково виділити регіонам 6 мільярдів гривень і пропорційний розподіл цих грошей, щоб дійсно виконати програму освіти в об'єднаних територіальних громадах на території. Отож, колеги, давайте сконсолідуємо сьогодні нашу увагу, будемо щоденно чи хоча б раз на 3 дні збиратися керівники фракцій, голови Верховної Ради для того, щоб обговорювати порядок денний і повістку, можливо, вимушено потрібно буде швидко змінювати, але консолідована робота, об'єднання всіх політичних сил – це буде потужний сигнал суспільству України, це буде потужний сигнал нашим партнерам, ну і, звичайно, нашому ворогу про те, що просто так з Україною не буде. Дякую за увагу, надіюся на мудрість народних депутатів.